дорогие братья и сестры, дорогие мое сердце, что я сегодня я с вами, что я могу разом славить имя нашего Господа Иисуса Христа. Бо немає іншого імені під небом даного людям, котрим би могли би спастися. А це ім'я Ісус. Отож, слава Йому. Я теж хочу представитися, хто я є. Мене звати Ростислав. Легко вам запам'ятати, бо вашого служителя теж Ростислав. Я Михайлович. Виявляється, що батько в нього є теж Ростислав Михайлович. Бачите, яке співпадіння. Дуже рідко буває, щоб декілька Ростиславів зібралися. Але Господня милість була в тому, щоб сьогодні ми славили не Ростислава, а славили того, хто дав нам життя і хто подарував вічність. Сам я львів'янин. Прожив майже все своє свідоме життя у Львові, але народився на селі. І ви знаєте, коли я народився на селі, я дуже любив вірші. І, може, навіть не просто любив їх читати, але й запам'ятовував їх, не хотя. Народився ще в той час, коли була ще Польща, це на Західній Україні, і війна була, війна перервала навчання, і мій старший брат ходив в 6 клас, а я в 5. Так сталося, що я зразу пішов в школу, а він пропустив. І ось він вже буде в 6 класі, я в 5, він в 7, я в 6. І в нас була одна кімната, 5 дітей, кухня, піч, припічок, і всі якось розміщалися, хто на печі, хто на припічку, хто в кухні, хто де. І він завжди голосно вчив вірші. І вчив ті вірші, і я хотів спати, але я не міг спати, бо він голосно їх читав, особливо зимовий час, бо вчив їх на пам'ять. І вони мені відбивалися в ухах. Але, кажуть, немає нічого поганого, щоб на добре вийшло. Коли на другий рік задавали мені того вірша, вже всім класом я вже піднімав руку, що я його знаю. Вчителька, як ти знаєш? Я говорю, я вже знаю, розказав вірш. Ну, молодець, 5. Ще раз, колись знов вірш, знов говорить вірша, я знов знаю. То як ти знаєш? А програма однакова, самі вірші, я вже знов знаю. Але я поділився своїми колегами, товаришами, що в мене такий брат є. Потім хлопці мене видали для вчителів. Я кажу, то ти наперед, не вчивши, знаєш, я буду ставити тобі лише 4. Ну, але слава Богу. І отож, сьогодні я теж буду свою, то може не проповідь, а таке свідоцтво і про місію Гедеону, скільки я в ній працюю, я буду теж так цю проповідь пересипувати, як можна сказати, віршами. Я дякую братові, молодшому такий гарний вірш, і має в нього талант, який гарно ці вірші розказує. Я дуже люблю, коли хтось чітко, гарно і чітко, і правильно ставить наголоси і слова вживає. Отож, ви знаєте, коли я ще дійсно був малий і вчився непогано, і закінчивши 13 років неповну середню освіту, поступив до Львова і хотів йти далі в ту науку, технікум вчився. І мама все ще сказала, сину, я дуже хотіла б, щоб ти не залишав Бога. Ти ходив на зібрання, я народився в християнській сім'ї, щоб не залишав Бога. Якщо так станеться, що ти будеш залишати Бога, краще б ти залишився в колгоспі, якраз тоді вже колгоспи були утворені, і працював чи трактористом, чи навіть конюхом, але був би з Господом. Я думав, мама, що ти такі речі говориш? Але ви знаєте, я був дуже такий сором'язливий, коли в школі викликали мене до дошки, то я голос навіть чую, що з мене змінювався, так хвилювався. Але так Бог покерував моїм життям, що я і здобув освіту, потім університет, і навіть захистив дисертацію, і, до речі, моє, хто захищає кандидатську дисертацію, то має таке підприємство чи установа, яка одобрює, опробує цю дисертацію. І я її одобрював в ваших Біличах. Це мій другий візит в Біличі. Це був далекий 73-й рік. Мій науковий керівник не приїхав. Я кажу, як я поїду, нікого людей не знаю, якщо нічого, витримай бій. І я був тут в науково-дослідному інституті, як він тоді називався, не знаю, нафти і газу, і опробували цю дисертацію. Я був такий тоді
звичайно, коли я навчався, я не був такий активний віруючий, а Бога ніколи не відкидав, і в серці він в мене був, і я так і сказав: Господь, якщо колись скажуть, запитають, чи ти віриш в Бога, і це, щоб відказати, таких не було випадків, але я був такий таємний християнин, і навіть дехто мене називав, то таємний християнин, приходив зібрання, о, цей, і мені навіть так трошки я був гордився тим, що мене так називали, але коли я потім покаявся, став читати, бачу, що хто таємно все робить і хоче вірити в Бога таємно, то ті боязливі царства Божого, що не наслідують. І це так сталося. І ви знаєте, дійсно, моє життя було пересипане батьківськими молитвами і батьківськими благословеннями. І зараз хочу просто сказати про молитву моєї матері, що скільки вона молилася, але Господь благословив мене і наших моїх братів. У мене ще є три брати і сестра, вони всі віруючі, і наша вся сім'я віруюча. Може, не всі проживають в Україні, хтось в Америці, але тільки з того насіннячку, що колись Бог посадив через віру рідного брата мого батька, тобто мого дядька, в село, і я тільки по своїй родині рахував, то вже є 78 людей. Коли б мої батьки жили, то вже були б мали не тільки дітей, не тільки зятів, не тільки невісток, не тільки внуків, і їхніх одружин і чоловіків, але вже були б і внуки, і правнуки, і праправнуки. 78 людей. І в тому числі ні одного немає відступника, або щоб не вірив в Господа. Є в нашому роді вже тому, що від батька є два пастори, один єпископ, два діякони, в тому числі я діяконське служіння несу, і багато хористів, і регенти хору, і так далі. І в Росії працюють, в Америці працюють, і на Україні. Слава нашому Господу! Отож, ви знаєте, мій шлях молитвами встеляла мати, такими щирими, що плакала не раз. І я йшов, не гнувся під вітрами і не знеміг від безлічі образ. Мій шлях молитвами встеляла мама, бо вірила, що є на світі Бог, щоб я зростав щасливим і багатим на доброту у серці і любов. Мій шлях молитвами встеляла ненька. Здавалось, не змикалися вуста, щоби і я, як і вона, рідненька, колись прийшов у покаянні до Христа. І я прийшов, натомлений з роками, такий, як є, постав перед його лице. Мій шлях молитвами встеляла мама. О, як сьогодні вдячний їй за це. Слава нашому Господу! І ви знаєте, повірив я на похороні мого батька. Так, я кажу, повірив, прийняв Ісуса Христа і став на шлях служіння Богові. Це був 83-й рік, ще комуністичні часи були, і я вже працював доцентом і мав переслідування. Але стояли біля домовини мого батька чотири сини, в тому числі я і дочка. І один із проповідників казав: це був служитель. Мій батько ніс служіння ще в спільній церкві, яка тоді була церква, яка об'єднувала і християн, і віри євангельської, і баптистів. І він був там служитель. Каже: сьогодні той факел, світильник погас. Хто синів візьме оцей факел, як естафету, і буде нести далі? Може, він не так яскраво горів, але він сьогодні погас. Сини, Господь сьогодні вас закликає. І ви знаєте, мої брати вже були віруючі, були охрещені, я ще в той час не був охрещений, але Дух Святий промовив до мого серця: я тебе поставив, я тебе поставив. Я дав тобі можливість закінчити і вуз, і дисертацію захистити. Хочу, щоб ти служив. Це все було так моментально, що я просто на похороні впав на коліна, покаявся і сказав: Господи, хочу служити тобі. Хочу служити тобі. І Господь використовував мене. Ви знаєте, утворилася місія Гедеон, а ще до того, як ця місія утворилася у Львові, були в нашій церкві у Львові, раз приїжджали одні брати із пророчим даром, і підходили там до декого, і в тому числі до мене, і сказали такі слова: пошлю тебе, так Господь говорив, пошлю тебе туди,
куди я захочу. Будеш говорити те, що я скажу. Не бійся їх і не лякайся. Я навіть тоді не знав, що це є слова із книги Єремії, 1 розділу, 6-7 вірш. Є там такі слова. Я потім, як вже став досліджувати Біблію, то бачу. Через якийсь час знову було таке слово, але вже зовсім були інші брати. І просто я не знав, в чому справа. Але коли відкрилася місія, я став керівником цієї місії, працював. І ви знаєте, Бог відкривав двері через те, що я займав такий досить високий пост в суспільстві. Коли я приходив в ту чи іншу школу, чи в навчальний заклад, чи до ректора вужу, чи університету, я вітався, сказав: колеги, я вас вітаю, добрий день, я хочу вам якусь допомогу запропонувати. Всі зразу питалися тим, хто там зібрався, а яку допомогу? 90-ті роки, якраз треба було тої допомоги, була в країні розруха, було все таки. І вони говорять, що комп'ютери нам привезли, а може програмне забезпечення? То дуже таке модно все. Я кажу, ні, щось важливіше. А що може бути важливіше? Зараз у нас якраз електронна обчислювальна техніка така слаба, треба це і це. Я кажу, ми хочемо допомогти вам виховувати вашу молодь. А як ви хочете виховувати? А ми години тратимо, і в нас не завжди вдається. Кажу, а ми хочемо для кожного студента, для викладача подарувати святе Боже Євангеліє. Святе Боже Євангеліє. А в нас, каже, 10 тисяч студентів. Кажу, так, церкви, окремі брати, сестри, християни зі всього світу жертвували ті гроші, щоб і для вашого вузу, і для інших студентів, учнів ми могли подарувати святе Боже письмо. Щоб вони читали це слово, виконували і поступали так, як воно пише. Ну, були різні, часто ми були якісь проблеми, але я не хочу хвалитися, я просто хочу сказати, що Бог використовував мене і до цього часу використовував як інструмент, як знарядь. Я не хизуюся, не йду, що я хочу, щоб мене там славили, що я науковець, що я доцент і так далі. Але до того рівня, до якого мене Господь допровадив, Він хоче використати і кожного з нас, і кожного з вас. Господь хоче використати, дорогі брати і сестри, на якому ступені ви не знаходитеся? Чи ви, може, десь працюєте секретаркою, десь в якомусь офісі? Чи ви працюєте медсестрою? Господь хоче вас використати, як той ключик, для того, щоб там, в тому оточенні, там, де ви працюєте, там, де ви служите, щоб ви світили, щоб той був світильник, щоб вони бачили те світло і йшли до Бога, йшли до Христа. І я дякую Господу за це. Ви знаєте, за перші 2 роки ми відвідали, в принципі, у Львові всі 103 школи, коледжі, університети і так далі. Я говорю, дякую Богові, що і місія в нас була велика, гарна, і до цього часу приїжджав брат зі Львова, бо я зараз вже живу в Тернополі, там наша дочка і зять, пастор в церкві, і таких близьких контактів не маю. Але, слава Богу, та місія працює, слава Богу, місія несе добру вістку. Ви знаєте, ця місія вже має 116 років. Нараховую. Я не буду говорити історію, як вона утворилася, але вже в Україні вона 25 років, як була заснована. І ми якраз збиралися вчора на конференцію в зв'язку з 25-річчям заснування і служіння місії Гедеонових братів в Україні. І за той час, скільки ця місія вже працює, от таких маленьких, може більших, ось таких Євангелій, нових заповітів українською, російською мовою було розповсюджено. Хто би сказав, як ви думаєте, скільки ми розповсюдили? Скільки ви не говорили, ви би не вгадали. То я вам зараз скажу. 40 мільйонів. 40 мільйонів в Україні. Зараз 45 мільйонів населення. То 40 мільйонів ми вже розповсюдили. І хтось може сказати, і навіть скептики такі є, де якісь віруючих, яка, ну що, ви йдете, роздаєте, а де віруючі, а де церкви, а чому не поповнюються? Ви знаєте, вони хочуть, щоб ми вели статистику, а хто покаявся? Брат свідчив, який переді мною був, він говорив про те, що це Євангеліє попало до того, хто не вміє читати, ні писати, але мав ту книжечку, бо взяв, думав, що вона його освятить, але він прочитав і перестав віруючи. І я буду сьогодні мати такі свідчення. Але хотів ще сказати, оскільки ми говоримо про Євангеліє, знову вірш
про Євангелія. Господь хоче, щоб кожен із нас був тим євангелистом. Не тільки тих чотири євангелисти – Матвій, Марко, Іван, Лука, які написали Євангелія, які ми читаємо, але кожен з нас, і брат, і сестра, що були тим п'ятим Євангелієм. П'ятим Євангелієм. І є такий чудовий вірш, і я хочу його теж зачитати. А перед тим хочу сказати, що є таке слово. Є таке слово в другому посланні, можете висвітлити, Коринтян, в другому посланні Павла до Коринтян, третій розділ і другий, третій вірш. Друге Коринтян, третій розділ, другий, третій вірш. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Усвідомлюєте, там написано, виявляєте, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на таблицях камінних, а на тілесних таблицях серця. В цьому світі відносних істин, де й понині гріхів ярмо, були і є чотири євангелісти, їх незмінне святе письмо. В кожнім слові то правда суща, гімн любові і доброти. Слава Господу неумируща, з ким знайшов своє щастя ти. Та, на жаль, ще буває часто, хто збагнути письма не зміг, той свого шукає щастя там, де й досі панує гріх. Пам'ятай тоді, сестро, брате, доки дух тобі не згаса, є Євангеліє ще й п'яте. Ним повинен ти бути сам. Ти повинен, як вчив Спаситель, добру вістку нести в народ, спраглу душу чиюсь зросити, щоб вагомий був обмолот, щоб від слова твого і діла, як би там не прийшлось тобі, загорялись людські надії, що погасли в гіркій імлі. Хай не зрадить тебе сумління, час останній, що вже настав. Хочу вірити, неодмінно ти нестимеш ім'я Христа, і відкриється Царство Боже ще для многих, хто жив з гріхом. Сестро, брате, з нас мусить кожен стати справжнім святим листом. Слава нашому Богу! І ви знаєте, Господь веде чудовими, чудовими шляхами. Кожного з нас веде кожному з нас чудовими шляхами. І часто навіть просте слово, часто навіть просте слово, яке ми вживаємо до наших співробітників, чи то до дітей, чи то десь йдемо і до якогось високого начальства, Господь хоче, щоб це слово було ласкаве, щоб це слово було приправлене сіллю, як говорить апостол Павло. Ви знаєте, так і є написано в Колосян, 4 розділ, 6 і 6 вірш, 4 розділ, 6 вірш. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Дуже важливо, які ми вживаємо слова. Господь говорить до нас через Біблію, як ми повинні вживати, які слова. Слово може часто і вбити, а слово може і піднести. І коли ми буваємо, навіть гедеонівське служіння несемо в медичних закладах, там, де хворі, то ми говоримо навіть з тими медсестрами або в студентських аудиторіях, які готують майбутніх лікарів і медичних працівників, ми говоримо, ліки допомагають, але, шановні студенти, ви будете мати справу з хворими, прийдіть і гарне слово, добре слово скажіть до хворого, скажіть до того, хто лежить і чекає на те слово. І іноді те слово більше принесе користі і ту душу зцілить, аніж навіть ті медикаменти. І є такий чудовий вірш, що ми не жаліли доброго слова, знову з цієї збірочки, а потім скажу вам, що це за поет. Не жалійте добре слово, не тримайте про запас. Та ж воно обов'язково знов повернеться до вас. І колись у час жорстокий, доки світ цей не замшів, стане слово на сторожі серця вашого і душі. Тільки ж людям слова злого дарувати не дано,
бо воно не є від Бога, від лукавого воно. Бо колись, крізь відстань років, повертаючись до вас, воно вдарить так глибоко, заридаєте не раз. Не жалійте, добре слово, не тримайте про запас, та ж воно обов'язково з добротою і любов'ю знов повернеться до вас. Слава нашому Богу! Ви знаєте, хочу розказати, що крім гедеонівського служіння, Господь ще доручив мені служіння тюремне. Ми переїхали з дружиною в Тернопіль, як я вже казав, і там є церква на Квітові, хтось може був, я там теж проповідую, діаконське служіння несу. І одна сестра до мене підійшла і каже: брат Ростислав, може ви візьмете адресу одну, я переписуюся з ув'язненими, вони мені зайдуть якісь складні питання біблійні, ви би відповіли. І ви знаєте, я взяв. До речі, як я ще працював у політехніці львівській, мені тільки стало 60 років, то вже були наші часи, 98 рік, і зразу мене відправили на пенсію. І мені так було боляче, думаю, сказали, що я ведучий лектор, якщо якась відкрита лекція, завжди до мене йшли, давайте, ви можете, ви це. А тут же зразу відправили. Я навіть трохи ображався, думаю, Господи, чого ж то так? Але ви знаєте, як я закінчив працю в цьому, Господь дав мені такі великі масштаби і таку широку аудиторію працювати для Господа, і я ніколи не шкодував того і ніколи не відчував, що мене Господь не благословляє матеріально. Господь знав, що робить. І так сталося, що і моя дисертація, і мої книги, і мої статті, в мене вони всі лежали. Коли ми переїжджали на нову квартиру і на балконі тримали деякі, треба було макулатуру здати, а деякі я дуже дорожив, бо знаєте, і дисертація, навіть дітям показати. І дружина, приїхав шофер, вона каже: оце на макулатуру. І все віддала на макулатуру. І всі мої ті наукові справи пішли. І мені було навіть шкода того, але так Бог зробив руками дружини, я вже не міг на дружину сваритися. І так сталося. Але зате я стільки мав можливості відвідувати і навчальні школи, і навчальні заклади, і тюрми. І от в ту тюрму я теж написав листа, дав відповідати. Це було десь 3-3,5 роки тому назад. І я став переписуватися з одним. Став з одним переписуватися, потім той дав другий адрес свого колеги, того камерника, якийсь співкамерник, знову мені, я з тими переписуюся. Я зараз веду переписку десь з 10 чи з 12 ув'язненими. І не просто веду переписку, а готовлю їх до того, щоб вони каялися перед Господом, і щоб вони навіть склали заповіт. Тому що деякі каються і хочуть склати заповіт. Трудність в тому полягала, що всі ті, хто, з ким я працював заочно, так по листовному переписуванню, вони були в секторі довічного ув'язнення. В секторі довічного ув'язнення. Це означає, що всі вони були вбивцями. Або один раз, а може дехто декількох, або групове вбивство було, або хто знає що. Я їх не питав. Хтось хотів мені розказати, розказував свою долю, як він, що сталося. Але я направляв кожного з них до Христа і до Бога. І ви знаєте, зараз в цій церкві, ще минулого року, 7 чоловік охрестилися. 7 чоловік в секторі довічного ув'язнення. В тому числі той мій знайомий. І ви знаєте, ось такий лист, і він знову пов'язаний з гедеонівським служінням. Пише він, я читаю мовою оригіналу, і про сон такий розказав. Я знаходився сам в камері, і мені, не пам'ятаю, хто-то дав Євангеліє, такий маленький синій Євангеліє. В то время мир как будто сорвался с цепи, остался один, был в СИЗО. Тогда я видел сон, что я в глубоком, как бы, песочном карьере. Но вместо песка – пепел, и я шел наверх, но пепел был вязкий и под самую вершину оврага. Я просто полз на четвереньках. И вот овраг кончается, и я не могу ухватиться за конец, чтобы выбраться из этого оврага. И не могу. И вижу, что с оврага свешена тоненькая веревочка бело-синего цвета. Я ухватился за нее и стал подниматься. И когда уже вылез на вершину, увидел, что веревочку
держал небольшой забитый колышек. И сам себе удивлялся, что это и веревочка, и этот колышек выдержали меня. Когда я проснулся, то мой взгляд сразу упал на маленькое Евангелие братства Гедеоновых. И я понял, что это и есть та веревочка. Что за веревочка? После того было у меня искреннее покаяние, и со слезами в одиночестве я в камере, я отдал свое сердце Иисусу, говорил ему: возьми мое сердце, прости все мои самые тяжелейшие грехи, так как я не в силах дальше нести их. Господь використав це, показав йому шлях, і він мав оце Євангеліє, читав і прийшов до Господа. Так що, якщо є скептики, які говорять, ну, яка ж то статистика? Стільки ви роздали, 40 мільйонів, то хоча б вже 10 мільйонів було б євангельських християн? Немає. Ми статистики тої не ведемо. Але хто веде ту статистику? Бог. І Він це знає. І Він це знає. І Бог це знає. Отож, дорогі брати і сестри, якщо ми будемо вручати комусь і давати Євангеліє, і свідкувати, головне – дати і проповідувати Євангеліє. А не написано, що кожному, кому ми сказали, він покається. Але написано, що буде проповідувана Євангелія по всьому світу на свідоцтво всім народам. Господь знає, що робить, і далі буде використовувати. Отож, Господь хоче, щоб ми дійсно були і тим п'ятим Євангелієм, і тим світлом, і тою сіллю для світу. І зараз цього року, буквально 16 вересня, було друге за всю історію тієї колонії строгого режиму, друге хрещення, і знову 5 чоловік прийняли водне хрещення. Зараз там є ціла церква, 12 чоловік, і вони просять, щоб з ними спілкувалися. Якщо хтось хоче спілкуватися і має таке побудження, я можу вам дати, я їх на пам'ять всіх прізвища знаю, можете підійти після того до мене, і я вам дам адреси, будете з ними перебувати. Бажано, щоб це були старші люди, які вже мають час і мають досвід життєвий, але якщо їх з молоді хтось, особливо брати, ви можете це зробити. Знаєте, я вже там 7 разів сам особисто був, ну, а листів у мене цілі гори, бо я їх зберігаю, і свої теж копії роблю, бо раптом цензори скажуть, що ви десь там не так написали або щось. Я завжди копію покажу, будь ласка, я там політику не влажу, нічого, тільки направляю до Христа і показую, що є єдиний шлях спасіння через віру в Ісуса Христа. І Господь благословляє. Є у мене альбом, хтось хоче, потім не буде спішити, як ми там хрестили. І там дійсно був такий невеличкий прудик між тими стінами з колючою проволокою. І нам дали можливість там охрещення провести. А, і води всього-навсього по коліна, так лише чуть-чуть по коліна, такі воді хрестити, то на весь зріст неможливо. Я казав, кожний з вас в тих наручниках, станьте на коліна. Це буде символ того, що ви стоїте перед Богом на коліна і каєтеся в своїх гріхах. І вони ставали на коліна, і так Господь покерував, що навіть я їх минулого року хрестив. Цього року був Ростислав Мурах, з Хмельницької області, ще один Ростислав, і я був, і ми теж мали цю можливість прекрасну. Господь є добрий, Господь любить кожного. І якщо ми приходимо до того чи іншого, з ким ми маємо спілкування, Господь тебе любить, Господь тебе любить. Я пам'ятаю, коли ми були в Донецьку, і там був Bible Blitz, і в університеті я домовлявся, то брати визвали мене з Львова, щоб я вже в Тернополі, правда, жив, щоб я навчальні заклади вищі відвідав і разом з ними поговорив з ректорами, що дозволили там в стінах університетів розносити Євангеліє. І ви знаєте, дав Бог мудрість, як повести, і так ректор згодився, не буду розказувати, як це було, але, слава Богу, знову Господь використав мене як маленький ключик, і двері були відкриті. І тут ми роздаємо, бачу, йде такий сивий вже старший чоловік в головному корпусі фоє університету Донецького національного, йде, і я так до нього підходжу, кажу: ви не іначе, як професор. А откуда ви знаєте? Кажу, може, рибак рибака бачить здаліка? Каже, я не професор, але доцент, але був цей. О, дуже приємно, очень приємно все. Говорю, я викладав опір матеріалів, сопромат, є такий складний наука, теоретичну механіку. А як китайський язик, він говорить. Кажу, так. А ви знаєте, був у нас такий брат Юн, може, чули ви про брата Юна,
чоловік з неба. Я запам'ятав, бо я англійську знаю так само, і він весь час говорив: «Єсу, ай ні, Єсу, ай ні, Єсу Ісус тебе любить». «Ай» по-англійськи глаз, око, «ані» коліно. І я так легко запам'ятав. І мені зразу прийшло на пам'ять до того професора сказати: «Єсу, ай ні». А він говорив: «Я понял, що хто-то мене любить, а от хто, я не розібрав». Я говорю: «Якраз про того, кого ви не розібрали, я хочу вам і сказати. Це Ісус, це Ісус». «Да ви що? А я не знав, як китайський язик вже і преподаю ізначально, а не знав, як по-китайськи сказати Ісус, тому що він не вчив того». І ми з ним мали довгу бесіду, я йому подарував Євангелія не тільки російською мовою, але англо, і італійською, і інші на китайській мові, правда, не дав. Але він був дуже радий і сказав: «Я буду читати, я буду благословляти». Господь є милуючий, Господь використовує всякий нас цей. Я, звичайно, міг би ще багато говорити, знаю, що у вас є час, але хотів би подякувати Господу за все. Ви знаєте, Бог вартий і того, щоб йому дякувати. Я хотів подякувати разом з вами Отцю Небесному за його велику любов і за його велику милість. Є такий чудовий вірш, який теж написав поет, про якого я скажу, про Отця Небесного, що ми завжди повинні дякувати Богові за все. «О, мій Отець, мій праведний Отець, за все тобі я дякувати хочу, за цей життя дарований вінець, за цей вогонь, що в грудях палахкоче, за шум дібров і цих лісів Едем, що тишу виколисують для мене, за голос горлиці і такий прозорий день, до блиску вимитий дощем благословене. За віру в тебе, за твою любов, яка в мені так життєдайно світить, за те, що ти є всемогутній Бог, творець усього сущого на світі, за те, що кров'ю викупити міг моє життя, що вічністю зоветься. А ще, Господь, сьогодні дякую за всіх, хто віднайшов тебе в своєму серці, за цю безмежність в небі голубім, що осідає росами на трави. А ще, Господь, я дякую тобі за ці слова, що для твоєї слави». Нехай вас рясно благословить Господь. Я читав вірші відомого українського християнського поета Сергія Реченця. Він незрячий, давно вже не бачить. Але він пише гарні вірші, поеми, вже видавши 42 книжки. Багато його віршів покладено на музику, і співають і в хорах, і співають і окремі музичні колективи. І я з ним маю таку дружбу вже давно, роки я веду